Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері. Про досягнення і помилки лікарів. Про перебіг медичної реформи в Україні. Про традиційну і нетрадиційну медицину. Про новинки на ринку якісних послуг. Про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це «Медексперт». Вітаю вас, це програма «Медексперт». Просто зараз ви дізнаєтесь, як профілактувати таке смертельно небезпечне захворювання, як СКАЗ, а також яких онкологічних захворювань може побільшати у майбутньому і що про це кажуть лікарі. То ще більше новин дивіться далі у програмі. Поширення СКАЗу серед тварин. Як уберегтись від хвороби? Ріст онкологічних захворювань, що прогнозують лікарі. СКАЗ поширюється серед тварин, а відтак є ризик заразитись цим захворюванням, тож потрібно знати, як його профілактувати. І як це зробити, розкажуть спеціалісти. В Україні поширюється СКАЗ серед тварин, і фахівці прогнозують, що така ситуація буде погіршуватись. Це пов'язують з війною. На Львівщині зростає число СКАЗу серед тварин вже впродовж 2 років. Зокрема, реєструються випадки СКАЗу серед собак чи серед лисиць, серед куниць, зокрема. І таким чином на сьогоднішній день всі лікарі мають підвищену насторогу стосовно профілактики СКАЗу серед людей. СКАЗ невиліковний. Летальність після появи симптомів у людини 100%. Вірус поширюється на центральну нервову систему, спричиняючи смертельне запалення головного та спинного мозку. На початку інфікування у людини підвищується температура, вона відчуває біль, поколювання, пощипування та печіння у місці пошкодження. Згодом проявляється страх води та повітря. СКАЗом можуть заразити не тільки дикі тварини. Дикі тварини можуть покусати домашніх тварин, котиків, песиків. І котики-песики в процесі гри чи зміни на поведінку, особливо якщо змінена, то тоді вже треба зауважити щось не то з твариною. Тварину помістити на карантин, повідомити відповідні служби і провести спостереження. Фахівці закликають бути обережними з дикими тваринами. Не варто до них підходити, брати на руки чи торкатись їх. Годувати потрібно лише здалеку, а не з рук. Рекомендують стерегтися безпритульних, а тим більше диких тварин, які не бояться самі підійти до людини. Якщо людину кусає чи обслинює тварина, інфікована вірусом СКАЗу, то є такий нюанс, як дуже тривалий інкубаційний період. Тобто, якщо укус йде в ділянку обличчя та голови, тоді інкубаційний період може бути короткий, там до 14 днів чи там до 2 тижнів, і розвивається СКАЗ, клініка СКАЗу. Але коли йде укус в кінцівки, особливо нижні кінцівки, або незначна кількість вірусу потрапляє, то інкубаційний період може подовжуватись на місяці і навіть роки. Тобто від укусу може вже пройти там 6-7-8 місяців і тоді почати симптоми. І навіть тоді тяжко зв'язати клінічну картину і знайти джерело, чи був той укус, чи не було того укусу. От в цьому найбільша є небезпека. Також важливо захищати домашніх тварин шляхом щорічної вакцинації. Навіть якщо вони не виходять за межі вашого подвір'я, оскільки може хтось прийти на подвір'я, хто є інфікований, і таким чином інфікувати вашу тварину. СКАЗу можна повністю уникнути, якщо після укусу людина якнайшвидше отримує необхідну медичну допомогу. Це єдина хвороба, яка не лікується, тому дуже важливо, якщо або вкусила, або ослинила невідома вам тварина, варто звернутися до лікаря, і тоді лікарі з профілактичною метою призначають 5 щеплень проти СКАЗу. Зазначимо, що на сьогодні Україна в достатній кількості забезпечена вакцинами від СКАЗу. За даними Центру громадського здоров'я, сьогодні СКАЗ реєструють на всіх континентах, окрім Антарктиди. Щороку від цього захворювання гине понад 55 тисяч людей і більше 1 мільйона тварин. 95% випадків смерті від цієї хвороби фіксують у Африці та Азії. А зараз трішки новин з Львівського Хмадиту, а зокрема ми розкажемо, хто приїде у медзаклад, щоб лікувати наших маленьких українських пацієнтів, а також як медикам вдалося допомогти хлопцеві з рідкісним ускладненням від отиту. Тож про все це дивіться вже за мить.
У львівському Охматдиті триває запис на консультацію до провідних спеціалістів зі США. Вони спільно з українськими лікарями безкоштовно оглядатимуть та оперуватимуть дітей з вродженими вадами обличчя, дефектами і деформаціями, травмами очей, губ, вух та носа, мінно-вибуховими травмами тощо. Відтак, для тих, хто має такі проблеми і хоче отримати допомогу, потрібно заповнити форму для запису, яку можна знайти на сторінці медзакладу. Благодійна місія триватиме з 31 серпня по 5 вересня. За адресою: місто Львів, вулиця Лисенка, 31. Таке ускладнення отиту медики львівського Охматдиту зустріли вперше. До них привезли 15-річного хлопця із Турківського району з болем у вусі. Місцеві лікарі діагностували цю хворобу і призначили лікування. Втім, легше не стало. Вже у Львові лікарі з'ясували, що гній з вуха пішов на верхівку скроневої кістки і поширився до кістки посередині голови, яка почала гнити. Це загрожувало життю дитини, а відтак медики вирішили негайно оперувати. Втручання пройшло успішно, і хлопця виписали на домашні лікування. Причин, які могли спровокувати ускладнення, може бути багато – від індивідуальної анатомії вуха до агресивної бактерії. Війна спричинила ріст багатьох захворювань, зокрема, сьогодні частіше діагностують і онкологію. Отож, що з цими хворобами зараз, яка ситуація і що кажуть лікарі, розкажемо далі у сюжеті. У всьому світі зростає захворюваність на онконедуги. Така тенденція спостерігається і в Україні. Щодо Львівщини, то у першому півріччі цього року вже виявили близько 4000 нових випадків раку. Ріст спостерігається кожного року і невпинно. Воно пояснюється кількома причинами. Перше – це є виявлення нових випадків покращенням діагностики, тобто раніше не діагностували або люди не зверталися, це теж має своє значення. А друге – це є різні захворюваності. Зараз у нас на обліку всіх онкологічних хворих більше 81 тисячі. Тобто це, щоб ви розуміли, скільки онкохворих зараз є, і їх кількість збільшується, тому що зараз застосовуються нові методики лікування, вони набагато ефективніші, ніж 10 років тому, відповідно, той комп. Тобто та кількість людей, які перенесли онкологію і живуть, стає більше, тому маємо такий великий облік. Часто онкологію виявляють випадково при профілактичних оглядах або ж обстежуючи зовсім іншу проблему. Люди, яких призивають до армії, вони проходять медичну комісію. Відповідно, у них можуть частіше вийти, бо так він не звертався і не пішов би ніколи. А тут йому зробили рентген, заставили піти зробити гастроскопію, ще щось і так далі. Як і в попередні роки, так і зараз певні види онкологічних хвороб все ще лідирують, і їх діагностують у пацієнтів найчастіше. От зараз за перше півріччя ми маємо на першому місці рак простати, на другому рак грудної залози і на третьому рак легень. За даними Центру громадського здоров'я, ключовими факторами зростання захворюваності є вживання алкоголю, тютюну, а також ожиріння. Також варто пам'ятати про генетичну схильність та пізнє звернення до фахівців. Ми зараз маємо проблему з раннім виявленням, тому що війна, міграція, є певні процеси, люди якби десь не мають часу на це все. І ми бачимо, що рак грудної залози, рак шийки матки – це такі рейтингові локалізації, де ми якби оцінюємо їх, в яких стадіях вони звертаються. Ми всіх оцінюємо, але вони є таким показником. Зараз ми бачимо трошки високі показники третьої-четвертої стадії там, грудної залози, а особливо шийки матки. Тому жінкам нагадують про важливість регулярних щорічних оглядів у гінеколога та обстеження грудей. Для жінок до 40 років це ультразвукова діагностика, а після – обов'язкова мамографія. Щодо чоловіків, то потрібно хоча б раз у рік відвідувати уролога, а після 45 рекомендується здавати аналіз на визначення рівня ПСА, щоб профілактувати рак простати. А от щодо раку легень, то тут діагностика складніша. Легень – це орган, який тяжко досліджувати. Звичайний рентген, на превеликий жаль, не є методом діагностики раку легень, ранньої принаймні. І немає таких маркерів специфічних, які би чоловік здав аналіз крові і все. І вже знаємо, що там можна шукати якусь проблему. Єдиним способом виявлення такої хвороби – це є на сьогоднішній день, це є спіральна комп'ютерна томографія, низькодозна, без контрасту. У такому випадку пацієнтам важливо дослухатись до свого організму і не ігнорувати навіть найменші симптоми. Якщо є якісь скарги, то треба звертатися швидше, а не чекати. Друге, бо коли вже з'явилися скарги, причому такі серйозні, кашель, кровохаркання, болі і так далі, найчастіше це вже є
запізно. Це не є недолік нашої медицини, наприклад, української, а це в цілому світі така тенденція. Причина – це є тяжкість діагностики, пізнє звертання, це всюди однакові, пізнє звертання. Також лікарі наголошують відповідально ставитись до лікування будь-яких захворювань. Онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання, наприклад, є хронічні гастрити, ну, там, захворювання 12 палок, кишки. Якщо вони постійно, вони точно можуть переродитися в онкологію. Тому з ними треба звертатися і треба лікувати. Додамо, що Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує подальший ріст захворюваності, а зокрема, що у 2050 році очікується понад 35 мільйонів нових випадків раку у всьому світі. І найбільше зростання буде у країнах з низьким рівнем доходів. Але також варто відзначити, що до 50% онконедуг можна уникнути, якщо вести здоровий спосіб життя. Ще більше новин ви почуєте далі у програмі «Медексперт», а зокрема про випадок правця, який запідозрили у мешканки Львівщини, а також про бійця, якого відновлюють у Львові, який пішов воювати з 18 років, проте отримав складну травму. Тож залишайтеся з нами. Травмувалася ржавим цвяхом і захворіла на правець. Ще один випадок хвороби запідозрили у 29-річної мешканки Львівщини. Проти правця вона була вакцинована ще у дитинстві. Після ушкодження не отримала екстрену профілактику, а до лікаря звернулась вже коли проявились симптоми. Тому медики наголошують на важливості ревакцинації, яка має відбуватись кожних 10 років. Жінка звернулася по медичну допомогу до свого сімейного лікаря з ознакою посмикування болі в ділянці рани, було утруднене відкриття роту, було напруження м'язів шиї. Власне, сімейний лікар запідозрив правець, скерував в багатопрофільний заклад охорони здоров'я для того, щоб жінці надали медичну допомогу. Там, власне, запідозрили правець, ввели частину медичних імунобіологічних препаратів з лікувальною метою, і жінка перебуває далі під медичним спостереженням. Її життю нічого не загрожує, стан її можна розцінювати як легкий. Воює з 18 років. У центрі Незламні відновлюють бійця 3-ї штурмової бригади, який втратив ногу на фронті. Першого легкого поранення захисник зазнав взимку під час боїв за Авдіївку. Проте через декілька місяців біля юнака розірвався ворожий боєприпас. Тоді уламки посікли майже все тіло, від ніг до шиї. Найбільше постраждав лівий бік. Спочатку важкопораненого доправили до Харкова, де йому ампутували ногу. 26 днів він провів у реанімації, але медикам вдалося стабілізувати його стан. На відновлення та протезування молодого бійця доправили до Львова. Тут фізичні терапевти допомагають відновити силу м'язів для подальшої ходьби на протезі. Після відновлення вже нині 19-річний юнак хоче повернутися у стрій до своїх побратимів. На сьогодні це все, а ще більше цікавої та корисної інформації ми підготуємо вже наступного тижня. До зустрічі!